9.55, 14 березня, стан справ на ранок на сьогоднішній. Вчора у нас день пройшов тихо, спокійно. Все ж таки неділя була, багато людей були зайняті своїми справами, менше людей вже було і в нас тут зі зверненнями своїх громадян і інших там, але ми всі працюємо в штатному режимі. Ніч була повітряна тривога, дуже довго, але ми бачимо, що ППО працює, дуже багато ракет літає, але наші військовослужбовці все-таки бережуть наш мир і спокій, зокрема на Черкащині. Хотів би пару звернень зробити до громадян міста і гостей нашого міста. Перше, це стосується тимчасово переміщених громадян, які перебувають у нас на території міста. Наголошую, що у нас працює ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, де ви можете зареєструватися, де ви можете зареєструвати своїх дітей, де ви можете звернутися за допомогою. Офіційно буде зареєстровано вас як тимчасово переміщених осіб. І потім уже згідно законодавства зареєструємо дітей, тому що у нас сьогоднішнього дня відновлено дистанційне навчання в школах. Можливо, тоді і відновити дистанційне навчання для дітей, які тимчасово переселені. Друге звернення стосується з приводу так званих евакуаційних поїздів. Поки що вони в нас продовжують згідно графіку курсувати по непарним числам. Вчора був евакуаційний поїзд, загруженість була майже 100%. На завтра ми також сьогодні проговорили з керівником дирекції залізничних перевезень Малинкою Миколою Івановичем. На завтра ми також плануємо запускати поїзд, тому що поки що попит є і громадяни рухаються. Дуже багато звернень, тому на завтра потяг буде, хто може на 18 годину на південний вокзал згідно графіку буде відправлятися до міста Львів. Навантаженість на вчорашній день, у нас була навантаженість 90-95% в евакуаційному поїзді, тобто були всі сидячі місця. Поначалу, коли ми відправляли ці евакуаційні поїзди, там були повністю забиті вагони, а на сьогоднішній день ситуація стабільна, всі поміщаються, всі сідають. Крім того, рухаються поїзди, які проходящі, так називаємо, через станцію імені Шевченка. Якщо є місця в цих поїздах, можна і в прохідні поїзди сісти і відправитися на Західну Україну, хто бажає. Також сьогодні я говорю з Миколою Івановичем, не така сильна навантаженість і на прохідних поїздах. Деякі поїзди навантажені там на 100%, не зупиняються навіть, а деякі поїзди зупиняються і беруть людей за необхідності, за потреби. Людина може сісти навіть на евакуаційний поїзд. А квитки треба на них? Квитки треба купляти на прохідні поїзди, евакуаційні в нас безкоштовні, на інші поїзди потрібно купувати квитки. Проблеми з серцевими препаратами є, проблеми є і з інсулінами, є відповідні потреби. Ми зараз замовили там гуманітарну допомогу, в тому числі серцевих препаратів. Вчора частину гуманітарної допомоги ми отримали ліки з Західної України, ми передали їх на нашу лікарню. Тобто людям, у кого проблеми, звертатися до лікарів? Можна до лікарів звертатися, до вторинки, до первинки, відповідні будуть реагування, відповідні звернення. Ми вчора частину препаратів, незначну частину, але передали. Це, зокрема, більш перев'язочні матеріали, там кровоостанавлюючі матеріали, протиожогові матеріали, ми ці всі передали. Тому, якщо вже є якась нагальна необхідність і людина не може там знайти замінника, звертайтесь, будь ласка, в лікарню. В лікарні попереджені люди. Якщо є такі препарати з гуманітарної допомоги, ми будемо, звичайно, їх видавати. Завтра ми сподіваємося, що ми отримаємо ще гуманітарну допомогу в більшій кількості, але загадувати не будемо. Повинна до нас приїхати там певна кількість гуманітарної допомоги, дівчата то все відсортують, і ми побачимо, що там є. Ми замовили, але що люди передадуть, ми відповідно не знаємо. Крім того, ми готуємо цю матеріальну допомогу, частину залишаємо, частину ми готуємо передати на інші міста, це, зокрема, Київ, Харків. Ми плануємо передати туди більшу, значну частину цієї матеріальної допомоги, тому що люди більше потребують, ніж ми зараз тут. Отримуємо матеріальну допомогу, гуманітарну допомогу від мешканців міст, сіл, інших областей, зокрема з Західної України. Вчора було звернення, і звертаюсь до людей, не озвучувати, звідки і що ми отримаємо гуманітарну допомогу, як переміщення цієї гуманітарної допомоги, Збройні сили нам не рекомендують. В іншому стан справ стабільний, ми працюємо, все плановому режимі. Як комендантська година минула? З приводу комендантської години. Комендантська година, наголошую, нагадую, з 20.00 до 6.00. Люди
хтось прислухається, хтось не прислухається. У нас вже працює, сьогоднішнього дня буде працювати 4 патрулі військової служби правопорядку. 4 патрулі, крім того, будуть сьогодні до них прив'язані, так сказати, працівники військового комісаріату. Будемо видавати повістки до армії, те, що ми вчора говорили. За цю ніч було в лапках затримано і перевірено 15 осіб. Тобто, коли за позаминулу ніч було 5 всього-навсього осіб, то в цю ніч було 15 осіб, яких було перевірено документи. Вже вчора наказом відпрацьовано з військовим комісаріатом і службою ВСП, і з поліцією відпрацьовані механізми наказ. Повістки до військкомату будуть вручатися сьогоднішньої ночі всім. Уже це згідно з чинного законодавства, вже все відпрацьовано, наказом затверджено. Наша комендатура працює, 4 патрулі, наголошую, будуть діяти. Світло маскування у нас відмінено. Поки що військові нам рекомендують залишити не залишати світло маскування для того, щоб працювало ВСП, для того, щоб працювала поліція. Так, звісно, стало менше машин їздити, менше людей ходити в комендантську годину. Ми вчора перевіряли це, але все ж таки не всі добросовісно відносяться. Тому звертаюсь до мешканців і гостей міста, що ВСП працює, комендатура працює, тому з розумінням і з повагою віднесіться до цього всього. А якщо в силу роботи потрібно людям переміщуватися містом, от після 20:00, куди їм звертатися? Дивіться, є роботодавці. Ми з усіма роботодавцями, хто знає, хто не знає, пропрацювали. Всі роботодавці, які відповідальні, звернулися до нас. Районна військово-цивільна адміністрація видає відповідні посвідчення, які діють для відповідних працівників і для відповідного спецтранспорту. Ми видали ці посвідчення, військово-цивільна адміністрація району видала і для працівників комунальних сфер, це тепломережа, і водоканал, і енергетики, і газовщики, для підприємств, які забезпечують хлібом, тому що хлібопекарські вироби розвозяться під час комендантської години. Тому цей механізм відпрацьований, і кожен з роботодавців знає, куди звернутися, а хто не знає, то я наголошую, районна військово-цивільна адміністрація, виходьте в контакти, і ці перепустки можна буде оформити, і питань не буде. Ці списки передаються до ВСП і комендатури на відповідних людей, і тому ці люди просто для перевірки документів зупиняються і потім відпускаються в зв'язку з тим, що вони знаходяться на роботі. Тому в цьому питань немає. Я читав там коменти в Фейсбуці про те, що неоднозначно люди ставляться, немає заробітної плати, немає коштів, ви не маєте права відмикати, ви не маєте права відключати. Не залежить там від КП «Водгео», чи від «Ананка», чи від працівників теплокомуненерго, відключимо ми чи не відключимо. Якщо нам відключать електроенергію або газ, звичайно, підприємство вже не зможе надавати спектр послуг. Якщо комунальник не зможе закупити паливно-мастильні матеріали, ми не зможемо вивозити сміття, а його за щось треба закупити. Ви знаєте, що безкоштовно електроенергія не поставляється, і паливно-мастильні матеріали ніхто безкоштовно не дає. Розумієте, ситуація неоднозначна. Да? Я розумію людей, ті, які виїхали, розумію людей, ті, які кажуть, що залишилися без роботи і немає за що оплачувати. Але зрозумійте людей, що працівники ВОДГЕО, працівники теплокомуненерго, працівники СКП «Комунальник», вони знаходяться щодня на роботі і надають цей спектр послуг. Наше законодавство передбачає, що чи виїхала людина, чи не виїхала, послуги з водопостачання, водовідведення ви отримуєте по лічильнику, звичайно, не потрібно буде сплачувати. Послуги з теплопостачання, немає такої послуги, якщо ти виїхав, ти не оплачуєш. Тобто послуга надається, потрібно буде оплачувати. Послуги з вивезення сміття потрібно також буде оплачувати. Тому комунальні послуги потрібно буде оплачувати. Крім того, багато людей, значна кількість виїхала, але значна кількість і заїхала в ці квартири тимчасово переселених громадян, які користуються послугами, житлово-комунальними послугами. Тому житлово-комунальні послуги потрібно буде оплачувати. Механізм надання, можливо, матеріальної підтримки і допомоги комунальним підприємствам, тому що ми розуміємо бюджет, той, який ми планували, той розвиток, який ми планували на 2022 рік, ми вже його виконувати не будемо, найде Бог протягнути в тому складі, в якому ми є, і забезпечити максимальну життєдіяльність міста. Тому ті кошти з бюджету розвитку, ми вже з депутатами бюджетної комісії говорили і з іншими депутатами міської ради, що ми максимально будемо направляти їх на життєдіяльність міста. Зокрема, сьогодні, не сьогодні, а чи 3 дні назад ми отримали розпорядження від голови
голови обласної військово-цивільної адміністрації забезпечити харчування військовослужбовців Збройних сил України. Ми пропрацьовуємо зараз механізм, тому що військовослужбовців у нас багато знаходиться в Смілі, вокруг Сміли, ми забезпечуємо їхнє харчування. Тому ми і кошти з міського бюджету будемо направляти на харчування. Це кошти благодійників, які у нас на благодійному рахунку є, це будуть перш за все. А далі ми будемо кошти резервного фонду і будемо перерозподіляти. Вийшло позавчора, вийшла постанова Кабінету міністрів, яка дозволила виконавчому комітету розподіляти, наближати відповідні фінансові доходи і надходження бюджету на інші статті, які, зокрема, пов'язані з війною. Це доставка, переселення, харчування військовослужбовців і всі інші послуги і товари, які ми повинні купувати і забезпечити, перш за все, Збройні Сили України. Я щиро дякую всім смілянам, дякую за витримку, дякую за стійкість, дякую Збройним Силам України. Ми потихеньку, помаленьку, до нас не надходить максимум інформації по телебаченню. У нас інформаційний голод, я розумію, люди хочуть уже перемоги якнайскоріше, але я вас запевняю, що ми перемагаємо, ми потихеньку рухаємося до перемоги. Слава Збройним Силам України! Все буде Україна, ми обов'язково переможемо!